Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. І зараз, як завжди, для вас новини. У студії працюють Вікторія Вахрушна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі. Не інакше, як в брід. Тільки так можна перейти вулицю Гусячу, що на лівому березі Дніпра в період рясних опадів. Всьому виною річка Гнилокиш, що виходить з берегів. Місцеві нарікають на неналежне очищення річки від сміття і, як можуть, чистять час від часу берег самостійно. У КП «Гідроспоруди» говорять, все, на що спроможні, вигребти з річки наслідки людської недбалості. У міській раді збираються радикально чистити колектор, через який проходить річка. От тільки коли? Відповідь на це питання намагалися знайти журналісти «Відкритого». Ще заздалегідь місцеві нас попереджали. Без гумаків на вулицю Гусячу в АНД районі Дніпра ні кроку. Адже проїхати і не застрягнути тут можна лише всюдоходом. А пройти і поготів. Дев'ятирічна Аліна спеціально не пішла сьогодні до школи, аби продемонструвати журналістам, які перепони їй чи не щодня доводиться долати по дорозі до знань. Третьокласниця каже, так ходити вона мусить кожного дня або ж обходити за 2 кілометри. Там ще подальше. Я вступила, там я прямо лужа під сапогом. І вода по коліні, там що по камням я чуть не підвернула ногу. Причина не лише у відсутності дорожнього покриття, а ще й тому, що річка Гнилокиш тут вже вийшла у двори, кажуть місцеві жителі. За словами Володимира Сачка, це й не дивно. Берег тут чистили давно. І аби як. Чистили, по-моєму, 3 роки назад. Ну так, під'їхала техніка, отак от ковшом зачепили. Отак кинули кусок. Говорили, уберемо, не убрали. Повноводною притока Дніпра була і раніше, але лише у період рясних опадів. Проте за останній рік, стверджують місцеві, ситуація змінилася. Гнилокиш зробила їх своїми заручниками. Пройти до найближчого магазину чи школи або в брід, або в обхід, роблячи чимале коло. Зараз йдуть дощі, вода вийшла во двори людям. Дощовики, резинові сапоги, сапоги утеплені є для двора, тому що без такої обуви неможливо передвігатися. А тим часом в районі заводу «Комінтерн» працівники КП «Гідроспоруди» взялися розчищати те місце річки, де водойма прихована колектором. Кажуть, це все, що вони можуть нині зробити. І додають, у ситуації переважно винні самі люди. Ці ж бутилки, там собачі будки, покришки. Тобто це все продукти життєдіяльності тих місцевих жителів, які рядом знаходяться. Весь мусор, який тут скопився, це ми уберемо. З проханнями кардинально вирішити їхню проблему мешканці вулиці Гусячої не один рік звертаються до міських чиновників. Але, каже Юлія, щороку чують одну відповідь. Ми писали колективне обращення і на депутата нашого, і в городський совет. Нам прийшов, опять же, відказ. Вот. Сказали, що не заложено. Ми подумаємо на 2021 рік. Але світло в кінці тунелю, схоже, з'явилося. У всякому разі, так запевнив журналістів очільник адміністрації Анде району. Каже, ще наприкінці минулого року зайнялися проблемою, проте вирішити все і одразу не так просто. Под дорогой, под железной дорогой, да, есть коллектор, который на сегодня частично забит. Мы, соответственно, администрации направили письма в департамент благоустройства. Сейчас мы ждем финансирования по решению этой проблемы. По нашему запросу «Гідроспоруди» сделали ревизию всех этих насосных станций, дали информацию, какие насосы надо починить, какие надо поменять. Тож, за таких умов зітхають люди, розраховувати ми не можуть лише на себе, організовуючи суботники всією вулицею. І ще сподіватися, що примхи погоди будуть помірними, щоб не сталося справжньої біди. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 104. Стільки інфікованих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Найбільше нових заражених у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському. Такі дані обласного лабораторного центру. Натомість ще 892 мешканці регіону подолали хворобу. Ситуація в області стабільна, але заспокоюватися поки зарано, кажуть медики. Завантаженість ліжок у госпітальних базах області майже 25%. У лікарні Мечникова наразі майже півсотні пацієнтів, хоча ще кілька місяців тому щодня у ковід-відділеннях було щонайменше 100 недужих. Розслаблятися ми знаємо, що рано. Восени у нас теж був період, коли пацієнтів було менше. Але
через кілька місяців їх поступати почало дуже багато. Ми держимо цей корпус, держимо реанімацію, щоб в любу хвилину змогли надати допомогу самим-самим важким пацієнтам з нашої області. Трохи стабілізувалася ситуація з коронавірусом і загалом в Україні. Добовий приріст інфікованих COVID-19 почав знижуватися. За минулу добу зафіксували майже 2400 випадків зараження. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових хворих в Івано-Франківській, Миколаївській, Львівській, Закарпатських областях та столиці. Очільник відомства Максим Степанов зазначив, зменшення кількості недужих – це результат карантинних обмежень. На 10 тисяч менше людей перебуває в лікарнях. На майже більше ніж в три рази менше кількість реєстрацій захворюваності на COVID-19, якщо рівняти, знову ж таки, з тими результатами, які були два місяці тому. Це все результати нашої реалізації нашої стратегії боротьби з COVID-19. Це все результати нашої спільної роботи. Євросоюз ввів темно-червоні зони COVID-19. Цей колір застосовуватимуть в районах, де вірус циркулює на дуже високому рівні. А також ним позначатимуть території, де сукупний 14-денний рівень повідомлень про випадки коронавірусу 500 на 100 тисяч осіб. При цьому через зростання кількості захворілих і поширення нових штамів вірусу, левова частина ЄС вже в червоній зоні. Нові темно-червоні допоможуть виділити регіони з дуже високим ризиком. Країни ЄС мають перешкоджати несуттєвим поїздкам своїх громадян в червоні і темно-червоні райони. Другий день в Україні триває реєстрація на основну сесію ЗНО-2021. Дедлайн – 5 березня. Фахівці радять з реєстрацією не затягувати, адже додаткової процедури не буде. Учасники незалежного оцінювання мають подати заяву та оформити реєстраційну карту, а випускники минулих років – подати ще й копію атестата або свідоцтва про повну середню освіту. Фахівці радять перевірити наявність електронного підпису та правильність обрання предметів. У перший день на ЗНО вже встигли зареєструватися понад 6,5 тисячі мешканців Дніпропетровської та Запорізької областей. Розглядаємо зовнішнє незалежне оцінювання як державну підсумкову атестацію. Що тут? Обов'язковість української мови, математики того рівня, на якому вона вивчалася. Тобто це може бути математика завдання рівня стандарт або математика профільного в залежності від навчання в закладі освіти. Далі іноземна мова або історія України на вибір і будь-який інший предмет з переліку хімії, історії України, фізики, біології, географії і іноземних мов. Це всі новини на цю годину. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та будьте здорові!